11 гривень 48 копійок тепер платитимуть тернополяни за метр кубічний холодної води. Постанова про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення вступила в дію у серпні. Вартість послуги зросла на 2 гривні за метр кубічний. Тарифи зросли більше, ніж на 2 гривні за метр кубічний. Якщо один тернополянин споживає в середньому 2,5-3 метри кубічних, то сім'я з 3 чоловік платитиме в місяць більше на 18-20 гривень. Для тих же, хто має субсидії, запевняють у Тернопільводоканалі, здорожчання послуг відчутним суттєво не буде. Нова вартість послуг буде становити для абонентів, які знаходяться в багатоквартирних будинках, це разом водопостачання і водовідведення 11 гривень 48 копійок. І централізоване водопостачання – це для абонентів приватного сектору та юридичних осіб, які знаходяться не в багатоквартирних будинках – це 10 гривень 64 копійки. Абонент споживає в місяць десь близько 8 метрів кубічних. Це беремо середню статистичну сім'ю, де 3 особи проживають. Відповідно, якщо раніше такі споживачі платили десь в середньому 70 гривень при наявності лічильника, то зараз, відповідно, платіж становитиме порядка 90 гривень. Таке зростання десь на рівні 20 гривень – це буде для тих, хто має лічильник. 95%? 95% має вже індивідуальні лічильники. Лишилося ще 5% абонентів, які їх немає. Там десь, звичайно, платіж для тих, хто не має лічильників, проводиться по нормі чи по загальному будинковому лічильнику, він буде десь трошки більший, звичайно. У комунальному підприємстві повідомили, що основна причина перегляду тарифів – підвищення ціни на електроенергію для водопровідно-каналізаційних підприємств. Думаю, трошки могла б їм бути менша. Якось треба зважати на зарплати людські. Якщо за високо. Але наскільки це зашкодить людському бюджету? Та зашкодить. Кому як? В кого зарплати вищі, тому буде легше. В кого менше, звичайно, відчують перші. Думаю, адекватна ціна. Я буду шукати. Ну, звичайно, не посильно. Я буду шукати додатковий заробіток. От. Але, ну, попробуйте добути от зараз тут літру води чи тонну води. Звичайно, на це потрібно витрати. Я це розумію, того я буду шукати, як більше собі заробити. Хотіли б все знати розцінки, з яких це все виходить. В принципі, це не дуже нас радує. Але це буде посильно взагалі оплачувати? Поки що так. Звісно, я не дуже рада цьому. Тим більше, що зарплата у нас весьма умірена. О, думаю, що тяжко. Ну, я не знаю, як там, може, водоканал, вони більше там розрахунки роблять, то все, то вони знають, вони що ми. Нам сказали платити, ми платимо. Ну, якби вони ще піднімали зарплати, то було б все нормально. Зрозуміло, що долар зростає і зростає ціна життя, і також зростають і комунальні послуги. Для деяких, наприклад, пенсіонерів буде важко платити саме комунальні послуги, вони просто будуть це не в змозі зробити. Я думаю, що тому, кому було непосильно, буде гірше оплачувати, кому було посильно, напевно, що буде нормально, хто має гроші. З точки зору населення не виправдано. З точки зору того, хто продає воду, напевно, що дуже навіть виправдано. Я думаю, що треба демонополізувати їм громадські сервіси в Україні. Тому через те, що є монополія, через те підвищуються тарифи безкінечно. І вони будуть підвищуватись, поки буде теперішня влада. Моя думка така, що народ до такого вже зубожіння довели, що далі нема куди. Більше нічого не скажу. Ну, я думаю, що це неправильна політика нашої уряду ведеться. Така нищенська зарплата, так люди зубожіли живуть, щоб підняти тарифи на воду. У нас все рівно ще буде менше, яка бюджет сім'ї набагато зменшиться. Дарить, я думаю, що багатьох. І справа в тому, що, ну, якби у нас були зарплати, тоді можна було підвищувати. А так, як у нас